Стань, хлопці! Сміливця! Сміливця, мужики! Мужики! Сміливця! Подйомку справився! Ой, сміливці, блядь! Ой, молодці! Вавку забув! Вавку замазати в голові! О, розберуться щас! Вичудуть! Він стріляє! Продажі! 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 Від вас алкоголем хне! Це ви продажні! А що? А це ви на свої гроші надрукували? Проблема в чому, що вони просто стрімнули люди, які просто не бачать, якщо ми зараз визнаємо адміністрацію. Если бы оно было не коррумпировано, оно бы деньги всегда имело одну сумму. Да. Да. Но тут треба входити в конфронтацію не з ними. Так ми не входимо з ними, ми... Ну просто вони прийшли і вони це сприйняли як агресію проти себе. Конечно, заходите в суд. Понятно. Вот все, я, ребята...